У Бучі німецька дослідницька компанія «Берлін Економікс» у співпраці з громадською організацією «Екодія» та Бучанською міською радою провела дослідження «Зелена реконструкція житлового сектору». Дослідники з'ясували, у місті через російську агресію пошкоджено або повністю зруйновано приблизно 2200 житлових будинків. Вони розробили сценарії по відбудові будівель за стандартами енергоефективності, які допоможуть заощадити кошти. Презентація проєкту відбулась у Києві на конференції «Енергоефективна відбудова міст». Дослідження тривало 9 місяців. Найбільша частина його збір даних. Отже, ми дуже тісно співпрацювали з офісом мера, а також з компанією теплопостачання в Бучі. Ми робили техніко-економічне обґрунтування оновлення житлового фонду та теплопостачання. Ми з інженерами працювали, щоб зробити декілька тестових моделів. Це зайняло 9 місяців, і сьогодні ми представимо результат вже вдруге. Ми також представили вчора меру Бучі. Павло Білик зазначає, житлові будинки у Бучі у 2-3 рази менш енергоефективні, ніж європейські. Є багато простору, де можна оновити і зробити цей сектор більш заощадливим. Побудувати або відновити до класу C або D, то ми на 45% підвищуємо на енергопоживання. А якщо до класу D, то взагалі на 74%, тому що це заощадження для споживачів. Для міста краще, тобто менше викидів в атмосферу і менше споживання енергії. Проєкти відбудови експерти радять реалізовувати за енергоефективними стандартами НЗЕБ. Вони будуть обов'язковими для нового будівництва в Україні вже з 2027 року. Це будинки, які майже не споживають енергію, а беруть її за рахунок відновлювальних джерел. Це використання сонячних панелей, сонячних геліоколекторів, використання теплових насосів, тобто все, що є сталими технологіями. Анастасія Горбич додає, мешканці енергоефективних будинків, у яких використані усі зелені матеріали, зможуть зекономити на своїх комунальних платіжках. Це значна економія, десь 50-60%. Звичайно, все залежить від конкретних окремих прорахунків. Ми можемо розглядати це на особистісному рівні, тобто для людей це економія на комунальних платежах, для міста це економія їхнього місцевого бюджету, а для національного рівня це, звичайно, створення додаткових робочих місць, тому що це створення нових підприємств, які мають виготовляти це обладнання і займатися будівництвом даних проєктів. Дослідження фахівці розробили спеціально для Бучі, але наслідувати цей приклад можуть інші громади України. Інколи буває так, що на центральному рівні не до кінця розуміють потреби містян. І дуже важливо, щоб була синергія. І саме от в цьому місці є роль громадянського суспільства. У нас зараз є можливість за підтримки наших партнерів таку співпрацю організувати, чим ми і займаємося. Для відновлення будівель за найвищими стандартами енергоефективності необхідно залучити додаткові інвестиції. Вартість відбудови за такими стандартами може окупитись всього за 19 років за умови впровадження ринкових цін на енергоносії. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Медіапогляд».